Спочатку в мене до вас невеличке прохання. А ви можете от сюди отак от зайти, тому що зараз в Києві почалося засідання сесії Верховної Ради, депутати після канікул зібралися, і вони думають, а що там у людей в Полтаві, щось вдасться комусь зібратися для того, щоб взяти за шкірку цих ваших депутатів. Давайте покажемо, дуже багато депутатів, вони просто читають мій Фейсбук, давайте сфотографуємося, скажемо, що ми дуже злі. І вони побачать, що тут, що в Полтаві є люди, є народ. Зараз. Злий народ. Дуже злий. Сердитий. Так, скажіть так. Так. Так, ні, треба далі якось так, да? Поверніться сюди. Я ж так. Чекай, хтось фотографує, да. Зробіть там хтось, зробіть поки що. Добре, давайте я колонку сюди посуну. Значить, дивіться, мене звати Дмитро Гнап. Я тривалий час займався журналістикою, але дивлюсь, скільки б ми не робили розслідувань журналістських, скільки б не викривали б крадіїв і бандитів, менше їх не стає, ніхто не сидить. Тому 2 місяці тому я вирішив кинути журналістику і займатися політикою для того, щоб разом з вами, разом з нормальними українцями змінювати цю країну, тому що, як ми бачимо по нещодавньому голосуванню в Полтавській облраді, ніякої опозиції у нас немає. Батьківщина, радикальна партія – це не опозиція проти блоку Порошенка. Це все одна величезна партія докорита, тому що 2 місяці тому вони успішно роздерибанили 10 газових родовищ, передали їх своєму там наближеному до себе олігарху Фуксу. Відтак, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні прийшли. В робочий день о 10-й годині зібратися – це великий вчинок, за це вам велика подяка. Але я вас хочу спитати, чого ми сюди прийшли? Ми сюди прийшли дерибанити земельні ділянки? Ми сюди прийшли для того, щоб посадовити своїх кумів на потоки? Чи ми прийшли вимагати якогось там призначення на посади? Ми сюди прийшли вимагати повернути награбоване. Те, що ці люди з обласної ради 2 місяці тому вкрали у вас, у нас з вами. Належать всім громадянам України, передусім полтавцям. Вони вкрали це у вас, наче не було ніякого Майдану. Ага, дякую. Наче нічого і не сталося 4 роки тому. В кращих традиціях банди Януковича ці люди продовжують грабувати. Причому, дивіться, Янукович і компанія були просто крадіями. Але коли йде війна, коли хтось захищає собою нашу країну від російського окупанта, а в нього за спиною хтось краде. Як називається цей крадій? Це мародери! Ви мародери! Ви депутати облради Полтавської, ви мародери! Я сподіваюся, висовуються там вони з вікон. Пан Біленький, голова облради, позавчора мені в Фейсбуці приходив, коментував, обіцяв, що він буде сьогодні на роботі і готовий зустрічатися з громадою Полтавщини. Ми побачимо, тому що план у нас такий. Сьогодні ми прийдемо до пана Біленького в кабінет. Якщо він є, прекрасно, у нас буде з ним важка, серйозна розмова про те, як повертати ці надра людям назад, як повертати награбоване. Якщо його немає, і він порушив свою обіцянку, яку він, подивіться, письмово дав мені у Фейсбуці, що він буде на робочому місці у вівторок о 10-й, приходьте. Якщо він збрехав нам, хай не ображається. Ми дамо йому там скільки, 10 днів там, чи 2 тижні максимум, для того, щоб ми залишимо у нього, приколотимо цвяхом послання письмове йому, щоб протягом максимум 2 тижнів він скликав позачергову сесію і повертав вкрадене людям. Тому що Біленький не думає, що ви люди,
Він не думає, що ви люди. Мені в коментарях він написав, подивіться, ця фірма East Europe Petroleum пов'язана з олігархом Фуксом, хоча насправді це просто гаманець Петра Порошенка, нашого нинішнього президента. Ця фірма заплатила 15 мільйонів гривень за надра, за 10 газових родовищ. Він не вважає вас людьми, друзі. Він вважає вас худобою. Тому що він думає, що 15 мільйонів гривень нещасних вас задовольнить. Там мільярди закопані, розвіданих запасів мільярди, а він думає, що ви крихтами з барського столу будете задовольнятися, що вам можна оці крихти, як собаком, сипати оці 15 мільйонів нещасних, а вони роздерибанять мільярди. Тому ми прийшли сказати цим мародерам, що сьогодні ми вимагаємо повернути вкрадене. Ми вимагаємо повернути награбоване, панове поліціянти. Долучайтесь до нас, тому що і у вас вкрали. У вас поліцейських вкрали. Ви, напевно, думаєте, чому у вас така низька зарплата? Чому розвалюється патрульна поліція через низьку зарплату? Через те, що грабують надра. І цю зарплату не платять вам, не платять пенсії, не платять за навчання інженерам, хімікам, технологам нафтогазвидобування. Ці гроші йдуть куди? В офшори, тому що власник фірми East Europe Petroleum, який цій фірмі олігарха Фукса, який відписали депутати 10 газових родовищ, кіпрська фірма, кіпрський офшор, Hardlock Limited. Я вчора був в офісі цієї фірми в Києві. Там просто сауна розміщена. Це просто не фірма. В неї немає ніяких потужностей для видобування. Це просто шафа з документами, оформленими на офшор. І ось туди мільярди гривень утікатимуть ваші, з ваших полтавських надр. Тому не буду довго тут розпотякувати. Все дуже просто. Ми вимагаємо повернути награбоване. І сьогодні підемо, після того, як хтось іще долучаєтесь, хоче сказати слово, після цього ми підемо до голови Полтавської облради, байдуже, є він на місці чи ні, і вимагатимемо максимум в двотижневий термін проводити позачергову сесію Полтавської облради і повертати награбоване людям. Велика вам подяка і слава Україні! Обікрали не тільки поліціянтів, не тільки нас, обікрали дітей наших. Обікрали дітей. І от оце обкрадання дітей, чекайте, обкрадання дітей, у всі часи, нагадаємо, закінчувалося, що каралося кров'ю. Я не лякаю, я просто, знаючи історію, коли крадуть у дітей, це наша кров. І за це буде кров. І нехай кожен, хто піднімав руку за це рішення, персонально мені, я казав, треба подумати про подання, персонально мені дасть відповідь, персонально мені, як він посмів обкрадати дітей, що його спонукало обкрадати наших дітей. Як вас звати? Саме, Ростислав Шевченко. Саме в такому формулюванні. Так ми сьогодні підемо до депутатів, так. Зараз, секунду, давайте по черзі, секундочку. Зараз тут знаходиться заступник голови обласної ради Ханко. Представник Фукса. Ми до нього, так. Да. Пане Ханко, якщо ви там дивитесь десь, визираєте з небес, спускайтесь до нас, до людей. Поговоріть з людьми, з громадянами, які вам дали цей теплий кабінет. Спускайтесь сюди, або ми до вас прийдемо, Богом клянусь. Давайте по черзі. Давайте, по дві хвилини. Шановне товариство, шановна громада, я Филоренко Василь, заступник голови громадської організації об'єднання ветеранів і пенсіонерів газонафтового комплексу Полтавщини. Прийшов сюди сказати свою позицію стосовно рішення обласної ради. Як ви знаєте, Полтавщина – це Кувейт України. 8-10 родина або прямо, або посередковано пов'язана з газонафтовим комплексом. А це наші діти, а це наші внуки і правнуки. Сьогодні при рішенні, по такому рішенні обласної ради, сьогодні
навчальні заклади галузеві. Це і училища, і технікуми, і інститути. Зараз перебувають в зубожілому стані, тому що не матимуть можливості навчатися і здобувати досвід на державних підприємствах «Укргаз», «Укргазвидобування». А в приватників ви знаєте, що на практику не приймають студентів. Розумієте, їм потрібні тільки вже досвідчені спеціалісти. Ми прийшли сказати свою позицію з неправильним рішенням, і тут, як на нас, закладена корупційна складова. Я вам чесно скажу, чисто так, по-людськи, що, мабуть, якісь кроти, а не мабуть, а точно, знаходяться і в Кабінеті міністрів, і Верховній Раді, які злили інформацію сюди, до обласної ради, щоб вони знали, що Кабінет міністрів 27 липня прийме рішення про систему ProZorro. Зараз обов'язково. І хтось злив інформацію, і вони швиденько давайте проведемо рішення обласної ради, і віддали в руки олігархів із невідомими капіталами, що наші діти сьогодні і внуки не матимуть ні робочих місць. Це їхнє майбутнє. Розумієте? Дякую. Друзі, прийняття таких рішень можливо стало завдяки тому, що наступ на думку громади почався ще раніше. У нас була одна з перших обласних рад, на якій було на початку сесії надано 15 хвилин для виступу громади. Саме в цей час ми могли донести до депутатів всі ганебні рішення, які заложені були на рішення сесії. Але почалось з того, що прибрали можливість для громадськості звертатись напряму до депутатів. Наслідком цього стало, що на сесії, на якій прийняли це ганебне рішення, активістів не пустили взагалі в сесійну залу. І активісти не змогли звернутися до депутатів, які навіть не розуміють, про що вони голосують, і не змогли їм донести, що вони знову сюди запускають Golden Derrick. І тому саме діями голови облради Біленько, його апарату, було зачищено можливість громадськості впливати на рішення депутатів. Тому я гадаю, що і повернення цієї можливості також має бути одною з вимог. Коли знищували громадську раду, не треба було підтримувати і говорити, що ви нелегітимні і вас тут немає. Добилися свого. Не треба було підтанцовкою займатися. Шановні, мова йде про те, що єдину державну компанію «Укргазвидобування» знищують як таку. І поясню чому. Єдина державна компанія, яка продає видобуваючий газ по 1600 гривень. Всі інші – це такі прокладки, що жіночі відпочивають в будь-якій кількості. Всі сидять на газу, всі годуються, всі партії заробили гроші на газу. І якщо буде знищена державна компанія «Укргазвидобування», а саме до цього йде. Я знаю, що це починалося. Пан Добрянський з батьком Коболєва створили «Укртрансгаз» у Святошині. Це було 20 років назад. Моя донька там тимчасово працювала рік. У Коболєва батька. Я знаю, що починалося. І далі пішли множитись прокладки. Ці прокладки виливаються в баснословні ціни на газ, а далі буде хліб, а далі буде транспорт, а далі буде бензин і далі буде все. Тому я стверджую, що відбувається планомірний захват газової мафії усього, що є. Адже Полтавщина – це не тільки газ, рідкоземельні метали, багато чого. І мені хочеться запитати, зайшли молоді хлопці, Біленький, Ханко. Вони знають, як мене жорстоко побили, що я лежала в лікарні з трусом мозку. Я ходила з чорним обличчям по Полтаві за це? Хто вам дав право зрадити? Я не пробачаю те, що мене зрадили. За що мене тоді побили? Щоб ви дерибанили? І це ж чому? Депутати в приватній розмові говорять, нас приїжджав Гройсман і брав за горло, щоб голосували за ці віддачу родовищ Golden Derrick. Кажу, брав і не задавив. Не додавив. Ви півтори року тримали, не голосували. За яке ж таке велике спасибі ви все-таки проголосували. Мало того, втекли в Зіньков, не допустили на засідання облради наших активістів і дерибанили. Дякую.
Дякую. Так а що там заступник голови облради? Ну, я так розумію, що Біленького немає на місці, хоч він обіцяв, але так і не вийшов. Як його цього заступника прізвище ви кажете? Анко. Пане Анатолію, виходьте, бо ми вже йдемо. Я можу надати тут одне. От, давайте два виступи коротких і все. Хто хоче висловитись, тому що людям треба ж сказати. Наш великий геній ще 200 років тому сказав великі слова, як у нас зараз відбувається. Я хочу, щоб його слова процитував Бурмака Віталій. Жиди погані правлять нами, а ми... Ще гірші, ніж жиди. Ми продали дідівську славу, і жиди в ярмо нас запрягли. Не наші суки з кобилями, жиди злигались москалями, і тічка та здавна й понині гаса по нашій Україні. І чубимось, як горобці у просі, і валимо на всіх, що голі й босі, а ще ж дивись, пнемося в козаки, куди вже пхатись, коли нас і досі, і сходу в захід, як курай односить, а на Вкраїні правлять мамлюки. Та може розбалакувати досить і знов податись, чумаки. Вон люди на піску, на клич пророка, таку державу возвели ні в року, що ледве не півсвіту обняла. А ми, чорноземі, усе плодющим, сусіда жебраєм на хліб насущний, та скиглимо, що доля обійшла. Тобі ж природа усього вділила, та й хазяйнуй на суверенній міла, не ходи ногами до гори. Так де ж, косує на сусіду клято, аби сарай у нього, як не хата. Само ж хата вже давно горить. Допоки ділим кольори та межі, хизуючись, які ми незалежні. Тим часом колорадівські жуки вже добро пустили наше в діло. І нас на дві полтини поділили. Одних під хвіст, а других жебраки. Гуляйте, хлопці. Віски наточили, по іграшковій булаві вручили, і кожного при цім застерегли. Гуляйте, суверенні, на свободі, але не далі власних огородів. Бо те, що далі ви вже продали, то перш ніж винного шукати, позиркуючи на сусідську хату, ти краще до люстерка підійди та глянь у нього, обітерши порог. Пізнав себе, ото є твій ворог, а ти в чужих дошукуєш біди. Устав козак з могили о півночі, округ поглянув, потемніло в очі. Чи то мара, чи хто зна що, й воно серед могил у степовім безмежжі сить огром, як вавилонська вежа, і з написом цапиним казино. І там гуляють якусь рулетку, круті хлюсти, заморські прикмети, і долари метуть навзаводи. А де ж козацтво в бісової мами? А знизу відгукнулось мові з ями. Ми тута! Гречку сіїм, як завжди. А де ж Корунжі? Запитав поникло. Та до нових господарів прилипли. Викрито на одержанні неправомірної вигоди ВО голови Держслужби геології та надр України. Вказаний посадовець вимагав та одержав $3000 за прийняття і оформлення документів на видобуток, ну, тут торф. За цим дрібним хабарем проглядається глобальна проблема тіньових оборудок Держгеології. Отже, дорогі наші обранці, вибирайте, чи ви будете брати участь у тих тіньових схемах. Чи ви будете все ж таки гідними? Не забуваємо, що таке революція гідності, за що проливається кров донині наших синів, найкращих синів. Слава Україні! Все, друзі, дякую всім за виступи і за вашу небайдужість. Цей будинок належить нам. Цей будинок належить людям. Обласна рада утримується на ваші податки, і ви сюди маєте право безперешкодно приходити. І сьогодні саме такий момент, саме така нагода. Тому ходімо до голови облради, до його заступників, до депутатів, і будемо вимагати позачергової сесії. Дякую. Пане Курков, записав? Так, не. Для мене ефір мене був цей ефір. А це не наша плата. Я ж свою без документу закупив. А то ще я ж.
З вами тяжело спорити. Я за таке балакала, але кажу, ви мудаки депутати, ви вляпались в геополітику, ви навіть не знаєте, що ви зробили. Так, хто ще з Ніком морді получив, то я вам руки допомагав. Хто-то із Ніком навіть по морді получив за це, знаєте? Ні. Бог не вже не є. А я вот пацаны, чем дам кузу зачистять, еще с ним не повинны, с ним он тоже не слышал. Друзьяк и этого. На каждой вышке, будет. Ну це ж вони так би їм бажалося. Це було б треба так освітлювати ваше життя. Ну. Любе посвідчення. Пенсійне, права, обов'язки. Дмитро, а ви кажете, що наша будівля? Дивіться, я дуже склав. Хлопці, чому такі посилені поліцейські контролі? Це не то, чим ще вони назвали. Давайте з цього починати. Що це за процедура перевірки? Стратегічний об'єкт. Та то, що це їхній же будинок. Я, наприклад, не буду покупати. Вони не мають права з мене тут вернути. І цей хлопчик дурака званяє. Чого? Тепленькому, сухенькому. Про це я відповідь в прокуратурі подивитися. А працювати там. Хлопці, ти при чому? Та Йорді, не при чому. Як не при наказ? Та при чому? Вони там вчили. Відкривай. Дівчата, що хлопці? Самі відкривайте. Хлопці, маєте право? Ми руками не прийдуть. Як ти що не відкривати? Бомба? Чи що відкривати? Жалко, я там... Пищить. Відкривай. Там от три. Це комунальна власність, хочу нагадати. Це громадяни України, яким вона належить. Та чесно комунальна, дивіться, що робиться. Яким вона належить. Якщо немає тебе документа, тебе сюди не пустять. Тоді ніхто вас бумажки під чоловік. Покажіть на підставі. А сам при цьому не показує. А вон там на дворці, шість чоловік сидить. Де вони? А, до речі, покажіть хоча б хтось із вас своє посвідчення. Ви показували? Ви ж не питали. Нажимайте, нажимайте. Зелено, не заходьте. Я вам простіше просто опустити цю штуку. Проверкову перевірку. Давайте я теж прийду, а то подумаю, що я людей завів. Пусти. Пропусти. Ну, вам не позволили. Пропускайте. Так пропускаємо. Іди, іди. Абсолютно. Просто там воно було закрите. Там зараз на вику подивимось. Ну що, не можна, що пустити. Ну, щоб просто видавали. Там на вимогу повинен був такий коментар. Ото журналістів пусті, а остальних не пустили. Навіщо поставили цей турнікет? Із-за цього я його запитала. У відповідь на його. Це він не міг. Ми між собою так балакали. Ти постійно що поїхали ми на четвер. Стіни, начальник,
А туди, а пішки ми не піднімемось, тільки пойдемо пішки. А який поверх? Давайте, давайте всі дочекаємось, тоді всі зберемося і підемо пішки. Тому що вони можуть пусти. До речі, тут є представник Велосвобода. Знаю, знаю. Так а що ж ви не... Земляк біля зараз... якого. А що ж ви не можуть вам самоспалення після цього ганебного рішення? Зараз ходимо повторити такі... Ні, у них зараз позиція, а ми не голосували. А як той черговий поколок? Хто нам скаже? Є на місці білетки? Чи його немає? Він не може. Потрібно, щоб один отримав цю достовірних джерел цю інформацію. Можна ще раз скажу. Я закінчив нашу пішнянську експедицію, яку взяв Хопфен Берінг. Зараз все обрізали, все. Якщо вони загарбували, що час я не можу зробити. 12 бурових кожух забурювали, 12 бурових нових Чому всі колеги? У мене залишилася велика команда журналістів, я єдиний пішов. Так що порахуйте, скільки журналістів буде. Така вона і за вами візьметься. Ну. Що будемо робити? Журналістів-розслідувачів. Журналістів-розслідувачів, молодих, особливо талановитих, залишається ще чимало. Так що, якщо вони підуть в політику, це буде прекрасно. Тому що тільки коли разом тисячі хороших людей приходять в політику і починають її змінювати, вони красні. Не знаю, зараз перейдемо через те, що ви можете зайти в мій Фейсбук, він там якось знаходиться. Якщо його зараз немає, ну тоді він брехун. З одного боку, з іншого боку, якщо його зараз немає, то ось така його красномовна відповідь всім полтавчанам. Просто тікає. А це перша акція, це тільки перша акція. А ви президент? Що що? Президент? Думаю. А ви хотіли? Ви голосуєте за мене? Нам треба ваше волонтерство. Я буду дивитися. Сподіваюся, вас не розчарують. Так. За відсутності, ну якщо ви говорите, то тоді ми... Даємо вам офіційний запит. Восьні фото. Давайте лист паперу. Я запити не паралельно. На які писали? Запити, будь ласка, у 411 кабінет. Вас приймуть запит. Я набираю. У відділ кадрів. У відділ кадрів запити також не приймають. Це загальний відділ. Вони приймуть одразу. Та відділ кадрів вже знає, де це. Так, одну секунду. Вибачте, я намагаюся просто включити це. Включити пряму трансляцію, щоб вас бачили зараз тисячі людей. А як вас звати, вибачте? Анна. Анна.
Дивіться, у вас, напевно, є мобільний телефон пана Біленька. Я набираю його зараз. Так, давайте. Ну, я думаю, що у вас не точно є. Надавайте офіційний запит на протязі 5 днів, ми вам дадемо можливість. Ні-ні-ні, зачекайте. Ви зараз не в БТІ працюєте, розумієте? Де чиновники всіх там посилають лісом. Ви зараз, ваша зарплата – це гроші у цих людей. Будь ласка, при нас наберіть з цього телефону чи з вашого мобільного, наберіть пана Біленько і спитайте, коли він сюди прийде до людей, бо він уже пообіцяв це зробити. Ти ж орган місцевого самоврядування розумієш? Це ж не приватна? Чи вона вже приватна? Ну і направо. Кінченка сюди йде. Сюди хай. Керівник апарату. Хай йде сюди, так. Кінченка зазначає. А вона може сюди прийти? Ти про чим? Так. Хай, звісно, управляє справа. Тільки що зразу не підійшов, вже не підійшов. Що він робить? Він зараз доповідає, тому не може відповідати. Кому доповідає? Він має людям доповідати зараз. А кому що він доповідає? Кому він допомагає? Ми утримуємо вас на своє податки. Просто надати офіційний запит це не підійде. Наберіть, будь ласка, пана Біленького, скажіть. Кому він доповідає? Він має людям доповідати. Що? У нього зустріч приватна з Укргазвидобування в Базилиці. Можливо, по інформації. Тобто він ставиться вище, ніж спілкування з громадою? Яка є вища рада? Секундочку, у вас є мобільний телефон, пана Біленька? Наберіть, будь ласка, при нас його на мобільний телефон. Він не відповість. Наберіть, будь ласка. А де керівник апарату? Ви наберіть для початку. Ми можемо ознайомитися з розпорядчими документами стосовно його? Офіційний запит залежить на 411 кабінеті. Вас приймуть, зареєструють, потім на протязі 5 днів ми надамо. Дивіться, у мене ще одне. Я вам ще раз кажу. Наберіть, будь ласка, пана Біленького просто зараз. От наберіть на мобільний телефон, набирайте. А позалежні є якась нарада зараз? Він вже обіцяв, що буде на репочку. Розпорядчий документ. Де? За яким він розбудував? Розпорядчий документ через офіційний запит. Я не надаю. Біленько, я поняв, ви тут прошиваєте поле. Все, поняв, спасибо. Включіть, будь ласка, вичний. Немає його, Грязнобич. Немає. А перший його заступник де? Вище. Відряджує. Попросіть його спуститися. А він рядом по коридору. Ні, так як, вона є не висить. Я запрошу. Звижив мені, так? Нежно. Дозволь. А дивіться, ми іншим шляхом підемо. Я Сікало Геннадій, шановний редактор, останній виступ. Ви хто? Перепрошую. Ваше прізвище, ім'я по батькові. Секретар, прізвище, ім'я по батькові. А де ваші посадові обов'язки? Можете мені показати? Інструкція. Через запити. Не через запити. Через запити. Ви зобов'язані. Будь ласка, до першого заступника. Закриті всі двері. А хто перший? Всі двері закриті. Вони, мабуть, просто на роботу не входять. Це може прогул, де документальне підтвердження, тому що людина увідряється. Документальне підтвердження, ще раз говорю, через офіційні запити. Ми хочемо зараз. А ми хочемо офіційні запити. Ми платимо вам зарплату. Хочемо зараз. Документ своїм командірувати. Та давайте, там вас приймуть, зареєструють. Секунду, хто є із заступників голови облради зараз, на цей момент? Це цікаво.
Всі? Де ви знаєте? Ви звідки знаєте? Ви точно знаєте? Значить, в Полтаві самоврядування, так, в Полтавській області, чи що? Де ви зв'язані? Керівників немає. Откуда ви знаєте? Откуда ви знаєте, що вони в відрядженні? Нема, Танков. Танков тік. Нема, закрити кабінет. Зараз закрити. Холода нам. Нікого. Таке часто трапляє? Чи постійно? А тут хто-то керує взагалі? Є, працює хтось? Може у вас якісь тут гулянки після вчора? Я вже знаю, там день народження відмічав. А чи не зробити офіційний запит, чому це в робочий час? Нікого немає, так вони даром гроші, хай гроші вертають свої. Ну що, хай вертають зарплату. Ви не переживайте. Ви можете бути вона посилену прийти. Але довго тут не вийде. Починаємо поспілкуватися чи ні? Коли влада не виконує своє. Дівчинка, чого не визиває? А де комісія, в якому кабінеті? Зараз напишемо запит на цей самий відповідь не маємо. Значить, не відповідають посади, вони відповідають, значить, у них цей день ви ще маєте. Ні, вони ще заступника, що вони лепші є, а біленькі типа виступає. Це порушення. А вони аплодірують, а газодобування каже, що їх там немає. Дай Михайло сідати з кабінетом. От так, от увага, слухайте, от не Ханко зараз. Я сам скажу. Ну тихо. В общем, Канко відповідає, якщо ти москаль, я відповідати тобі не буду. На жаль, громко не буду. Извините, а ви москаль, що він вам не відповідав? Виходить. Але ви розмовляєте українською. На жаль, громко не буду. В общем, це називається кругова порука. Вся влада дрепанула. Ви бачите, яка у нас влада. Тому треба кожен день сюди виходити. Це кожен день. Я сьогодні приклад. Заставляю їх дивитися. Кругова порука між собою. Так, воно все закрепить. Так от ж вибирали. Ми ж вірили, що вони будуть. Значить, ви створили недовіру. Недовіру. Вибирали такі працівники. У вас? Так, Андрій. Де Андрій? Ще раз. А є пан Мамоян, голова комісії з питань? Подзвоніть, будь ласка, де? Ви секретар голови обласної ради. Ну подивіться, у вас є телефон Мамояна? Подзвоніть йому, будь ласка, скажіть, що до нього люди прийшли. Виконуйте, будь ласка, свою роботу, ми вам за це гроші платимо. Я ж не займаюся депутатською. Подзвоніть, ні, не займаюся. А ви чому місці, шановні? А чим ви займаєтесь? Левщині зробили комісію. Голод і Деленький там. Просто комісію. Можна вас ставити? Вони у нас в плані должно бути обласної ради. Подивіться, я пошусь на сайті обласної ради, там план є зробити. Там бронювана дверь. Вже був ще за перекиді. Ну, рада ставити. А будете ви ваше письмо посвалювати? Який-то момент? Він же ж. Правильно. Він командує половиною
отже, голови депутатів. Дійсно, у них повинно бути план роботи, який повинно було написано. Планувалося на сьогодні пакету, дійсно, чи був план роботи. Ні, як вона обмежує, що ти повинні там смотреш. Сьогодні план это спартакіада. Ми до душаки. О, сільських голів. Ну так во, він футбол. Як мимо. Як не друкує, ми перемогли. Друзі, дивіться, що зараз відбувається. От послухайте мене, будь ласка. Послухайте. Зараз. На сайті офіційно нету ніяких сьогодні мероприятий. Да, значить, позавчора голова облради Біленький мені повідомив там в соцмережах, написав мені в мережі Facebook. Не знаю, можна це не сприймати як офіційну заяву, але принаймні це було слово чоловіка, слово службовця, який має служити людям, що сьогодні о 10-й годині він має бути на робочому місці. Приходьте, каже. Я прийшов, тебе нема. Это в публичной переписке было написано? Ну, це було в соцмережах, це не можна сприймати. Ну, публічна переписка или лично? Так, публічна, публічна. Він в коментарі прийшов, ви можете подивитися. Я, чесно кажучи, не дуже вірив, що Біленький сьогодні нас зустріне. Але він написав це, я його за язик не тягнув. Він написав сьогодні о 10-й, я на робочому місці. Приходь, ми прийшли. Недовіра. Ось вам відповідь. Всім вам, полтовчани. Ось вам відповідь від керівника обласної ради, від керівника депутатського корпусу вашого регіону. Ось так він вам плюнув в обличчя. Чи я не знаю, чи може він не плюнув в обличчя, він може інший фізіологічний акт зробив. Може він просто обмочив штани? І сьогодні він кудись зник. Але це нічого не змінює для нас. Ми дамо, давайте зараз порадимося. 10 днів, там, чи 14 днів, чи 2 тижні максимум, ми даємо на збори позачергової сесії обласної ради. За регламентом це можливо? 10 днів? Можливо. Що? А як вони 12 липня скликали? Ну так, вони... 5 липня. Так, вони можуть з 5 на 12 скликати, коли треба щось вкрасти, то повноваження знаходяться. Коли треба щось вкрасти, то знаходяться і процедури, і законодавчі норми. А коли ти їм кажеш, будь ласка, проведіть чесний аукціон, або, будь ласка, відремонтуйте дорогу, чи не закривайте школу, то тоді от тупо нема повноважень, вибачай. Тому ми даємо їм... 10 днів. 10 днів. 10 днів? Дата, дата. Конкретна дата. 14 вересня. Чому все время 10? Давайте дамо їм 5 днів. Дивіться. А і вони сраки піднімають і шевелять. 5 днів. Ну це починається, давайте не будемо. Хай Порошенко ще посидить. 5 днів – це неділя. Можу сказати. П'ять робочих днів. Завтрашнього дня засідати починаємо. 11-й, наступний вівторок? Так. А в суботу вони можуть проводити сесію? Проводять, але коли хочуть. Давайте не будемо ризикувати. Дивіться, я пропоную все ж таки 14-те число п'ятниця. П'ятницю більше полтавчан може прийти, оскільки останній робочий день тижня. До п'ятниці, до 14-го ми зможемо підготувати більше людей. Тому давайте зараз ми залишимо йому там, приб'ємо, приколотимо до його дверей повідомлення, що ми вимагаємо, громадяни України, ви в тому числі полтавчани, ви вимагаєте на 14 число, на 14 вересня скликати позачергову сесію обласної ради і там скасувати погодження раніше видані цій скандальній офшорній фірмі «East European Petroleum» цього олігарха Фукса, пов'язаного з владою.
Так, дуже коротко. В неочередная сессия, чтобы прошла в Полтаве, нигде иначе. Я думаю, что они могут, когда даже за регламентом, они могут просто небо або в холле собирать. Главное, чтобы был депутатский корпус. В Полтаве достаточно мест, где провести сессию. Значит, только в сессии избавляются. Я вас дуже прошу. Значит, 14 число. Давайте на 10 чи вже на 10. На 10 на 0 чи буде? На 10, сесія буде. Добре. Значить, ми вимагаємо 14 числа, 14 вересня о 10:00 скликати позачергову сесію. Я вас прошу, з вашого боку, щоб ви поговорили зі своїми друзями. Кожен із вас, приведіть трьох людей і підмовте цих людей, кожного, привезти ще по людині. Це те, що я від вас прошу. Я тут також буду в Полтаві часто до цього часу просити полтавчан прийти на цю позачергову сесію. Якщо її не буде, ми прийдемо сюди знову до Біленького, тільки нас буде в 10 разів більше. План на сьогодні. Коли ми залишимо повідомлення Біленькому, я особисто, ви можете приєднатися, я поїду в обласну прокуратуру. Там працює відтепер молодий хлопець. Його звати Олег Грицак. Він в свої молоді роки, попри те, що має скандальну біографію, він в Києві садив майданівців під час Революції Гідності, він став у вас заступником обласного прокурора. Я поїду, ми поїдемо до нього і скажемо: шановний Олег Грицак, ми знаємо, як ти потрапив на свою посаду. Ти син глави СБУ, ми це знаємо. Ти маєш взагалі бути звільнений з прокуратури за свою діяльність антидержавну, за порушення законів України. Але тут ти тепер заступник глави обласного прокурора. Заступник глави обласної прокуратури. У тебе є шанс припинити. У тебе є шанс зробити так, щоб тебе більше не вважали мажором, що тобі тато подарував цю посаду. У тебе є шанс відмити свою чорну брудну репутацію. Подай офіційно прокурорський протест. Можеш піти до свого начальника обласного прокурора. Подай офіційно протест на скасування цих дозволів, виданих раніше Полтавської облради. Це в компетенції обласної прокуратури, прокурора області і його заступника. Тому ось такий план. Зараз ми залишаємо послання Біленькому. Шановні, тут громадська рада при обласній раді підготувала вимоги до цього питання. Андрію, дайте йому слово. Вимоги, які ми повинні підтримати, сьогодні оставить у цих дезертирів влади і зрадників. Значить, сім вимог. Громадська рада при обласній раді підготувала. Любий Андрій, ми маємо, пропонуємо сім вимог. Скасувати рішення щодо погодження на видачу спецдозволу держгенераторами для ТОВ «Іст Юра Петролеум» та чотирьом компаніям «Одноденками». Друге, налагодити співпрацю з громадською радою при Полтавській обласній раді як запобіжника порушень конституційних прав і свобод громадян. Третє, поновити надання часу для виступу громадськості суспільно важливих питань перед початком роботи сесії. Четверте, повернути проведення сесійних засідань в офіційну сесійну залу обласної ради. П'ять, приблизно це саме стосується відкликання підпису, якщо не буде рішення про скасування погоджень. Шість, надавати перевагу наданні погоджень на видачу спецдозволів Державної служби геології та надр на геологічне вивчення, дослідно-правослову розробку та видобування вуглеводів ПАТ «Укррозвідування» державної форми власності, яка Кабінетом міністрів зобов'язана продавати НАК «Нафтогаз» газ за фіксованими цінами за суспільних потреб. І останнє. З огляду на те, що відповідно до постанови Кабміну номер 423 про затвердження положення про порядок розпорядження геологічною інформацією, геологічна інформація створена чи придбана на кошти державного бюджету і передана до Геоінформу, надається у користування на договірній основі безоплатно органам місцевого самоврядування, тобто Полтавській обласній раді, і комунальним підприємствам. Вимагаємо прийняти рішення щодо створення ПРАТ «Надра Полтавщини», власний капітал якого фінансувався з поточних видатків бюджету розвитку Полтавського обласного бюджету, до статутного якого передавалась би частка рентних платежів, та інтегрувати три комунальні теплоенерго – Полтава теплоенерго, Лубни теплоенерго, Миргород теплоенерго, що є у спільній власності територіальних громад у джерела паливно-енергетичних ресурсів. Щоб використовували в наших цілях. Да. Повний пакет проєктів рішень щодо створення цього підприємства вже два роки лежить в канцелярії
обласної ради. Підтримуємо, доручимо Андрію направити його ділення. Це повний проєкт рішення, лежить без розгляду. Два роки було розгляду. Хорошо, кроме комунального підприємства. Ви хочете ще одну кормушку для ділення? Ні, не кормушка, просто обласної ради. Це такі люди, ви знаєте, що такі обласної ради. Це кормушка для місцевих. Друзі, дивіться, ще одне. У мене наостанок одне прохання. Дивіться. Якщо ви сьогодні витратили час, і ви сьогодні прийшли, я знаю, що за нами зараз спостерігають з багатьох кабінетів. Ну, точніше, хтось спостерігає зараз з ресторану, куди він дременув від вас. А багато хто там з кабінетів в Києві спостерігає за нами за всіма. О, медіакамери стоять. Медіакамери, привіт там вам, можновладці. Адую, можна? Якщо ви наступного разу не прийдете, чи не зможете привезти своїх друзів полтавчан, вони подумають, що з вами так можна, що ви пообурювалися і пішли. Я вам скажу, це моя помилка. А, 3 місяці тому Фукс, цей, якому Полтавська облрада відписала ваші родовища, він домігся того, він підсадив на борги київський метрополітен. 1 мільярд 300 мільйонів гривень тепер київське метро на абсолютно фіктивних підставах має заплатити фейковій фірмі, скандальній фірмі цього олігарха Фукса. Хоча насправді він, ми знаємо, він просто кишеня влади. Кияни пообурювалися, я особисто обурювався в соцмережах 3 місяці тому. Ми промовчали потім, вони подумали, що ми забули, ми розійшлися і вони пішли далі. Вони почали далі доїдати нашу країну. Тому якщо ми тут і зараз, якщо ми в цей раз не змусимо їх повернути ці родовища, вони підуть далі, повірте мені, вони підуть далі, вони у вас ще щось заберуть, ще щось вкрадуть. Тому що у вас є землі, у вас є ще державні підприємства, у вас є багато чого, що можна просто вкрасти, ще багато надій. Тому ми маємо кістьми лягти, але повернути ці родовища для початку, а потім викинути цих покидьків з влади взагалі. Будь ласка, подумайте про це, поговоріть з вашими друзями, сусідами, однодумцями, полтавчанами. У вас є на це 10 днів. Я буду разом з цим займатися, поруч із вами. Байдуже, що я живу в Києві, я буду сюди їздити часто, ще до 14 числа. Так що ось такий план. Всім подяка. Ми тільки починаємо. І зараз почнемо з того, що залишимо Біленькому посланню і будемо готуватися до Полтавського майдану 14 вересня. Хочу вам всім подякувати. Ви величезні молодці. Дякую. Дякую вам. Дякую. Давайте залишимо все. Олександр Дерьович Юрьевич.
Пане секретар, а у вас є гіроскутерсі? Тільки біленькі на своїм розкатується, не? Це погодження на розробку як газових площ, так? Погодження на отримання спецдозволів. Отримання спецдозволів. На вивчення промислову розробку. Розробку газу. Розробку газу. А, газова площа тут написав. З подальшим відбуванням. З подальшим відбуванням. Ну, там зрозуміло. Так, що йдемо. Так, що йдемо. Шостого ми дали виконувати. Та чотирьом компаніям. Та є вже так. Я нічого не бачу. Ось ми зараз передаємо звернення з цього приводу кожному депутату обласної ради. Тут 66 депутатів, які голосували з цих питань. Кожному з них написано індивідуальний лист, який просимо, на який просимо надати і вимагаємо. Значить, дивіться, я написав ось таке звернення на ім'я голови Полтавської облради Біленького Олександра Юрійовича. Звернення. Прошу вас скликати позачергову сесію Полтавської обласної ради з метою скасування раніше виданих погоджень на отримання спецдозволів на вивчення і дослідно-промислову розробку для ТОВ «East Europe Petroleum». Прошу провести позачергову сесію 14 вересня 2018 року о 10 годині в місті Полтава. Написав сьогоднішню дату, поставив свій підпис. Ви можете підписатися під цим зверненням тут же. Ми його залишимо вам. Ні, канцелярію. Канцелярію, що ви? 411. Да. Добре, тобто в канцелярію. Добре. Підпишіться, будь ласка, тут же. Можна у вас ще аркуші паперу? Ми просто зафіксуємо, скільки громадян, скільки полтавчан вимагають оце звернення. Підпишіть, будь ласка, це звернення. Ми зареєструємо його в кінці. Ще пропозиція, може, петицію? Нам є ж петиція на сайті обласної ради, ні? Це треба збирати голоси, потім вони розглядатимуть, можуть відхилити. Це буде... Ну, є, інструментарій є такий. Я знаю, інструментів дуже багато, насправді. Можна і в суд подати цивільний позов. Але Кернеса, вон 4 роки судили, ходили прокурори, втомилися зрештою. Ні, не зрозуміло, що зараз. Зараз треба зареєструвати, тому що ми вже хотіли зареєструвати, ніхто не Дмитре, прокоментуйте поки що, яка мотивація Олександра Юрійовича за чергову сесію на вашу вимогу, наприклад, на вимогу, ну, 80-90-100 полтавців, і що в разі нескликання йому загрожує, якщо загрожує щось? Я думаю, його мотивація як людина, яка обрана виборцями, почути своїх виборців, почути громадян, тому що це обурює не лише тих людей, які сьогодні знайшли час, прийшли, зібралися і висунули свої вимоги. Я думаю, що це обурює десятки тисяч полтавчан.
ця крадіжка газових родовищ. Сподіваємось, пан Біленький і депутатський корпус облради усвідомить свою помилку. Інакше клянусь, що сміттєва люстрація для нього буде просто дитячим святом. Окрім тиску громади, окрім на законодавчому, на процедурному рівні, що в разі нескликання буде? Я думаю, що ми влаштуємо тут Полтавський майдан, і тоді, як ви знаєте, що будь-який майдан в Україні закінчувався перемогою. Пану Біленькому доведеться, напевно, не знаю, тікати з посади чи тікати з країни. Я Полтавська посада не вперше передає родовище офшорним компаніям. До цього був Голден Дерек, ви висвітлювали це на економічній правді, на українській правді, але не приїжджали сюди. Чому саме, з чим пов'язано тим, що зараз ви приїхали? Це участь в президентських виборах тисне чи ні? Дивіться, тривалий час я чесно працював як журналіст, і ми висвітлювали десятки ось таких оборудок, коли кралися надра. І мені здавалося, що кожне моє розслідування має наближати якусь справедливість. Мені здавалося, що моя журналістська робота буде призводити до того, що красти перестануть, а крадії сидітимуть в тюрмах. Але насправді ми бачимо, що ніхто не сидить. І красти не перестали. Крадуть так само, як в часи Януковича, тільки цинічніше, тому що війна йде зараз, і вони фактично не крадії, а мародери. Тому я просто в один момент вирішив, що ну хто, якщо не ти, коли, якщо не зараз? Хто, якщо не ви персонально, скажете цим зажерлим крадіям, годі красти? Ось тому я вирішив залишити журналістику через те, що просто не бачив перспективи і доцільності в цій роботі. Їм наплювати на всі наші журналістські розслідування. Їх тільки треба приходити і брати за шкірку. Як сьогодні, чи як через 10 днів, коли ми прийдемо і будемо вимагати провести цю сесію позачергової облради, щоб вони там скасували попередні рішення. Ви вивчили питання на законодавчому рівні, якщо вони надали, якщо Полтавська обласна рада більшістю голосів депутатського корпусу надала дозвіл на спецдозволи забрати на позачергову сесію. Вона може так само чи? Вона може скасувати будь-яке своє рішення. Будь-яке своє рішення депутати можуть скасувати через будь-які причини. Ну от вони вирішили, що воно було поспішне, помилкове там. Своє рішення вони можуть скасувати. Інша річ, прокуратура має вивчати, якщо вона подає протест на там оскаржує рішення, то вона має вивчати, чи була завдана шкода державі там і так далі. А у полтавських депутатів маса можливостей. У них повний карт-бланш. Вони можуть дати погодження, можуть його відкликати. Ось ми їх змушуємо, щоб вони його відкликали. 14 числа ви будете в Полтаві в будь-якому разі? Чи буде сесія, чи не буде, все одно приїдете? Я буду в будь-якому разі в Полтаві 14 числа і раніше, кілька днів перед цим, буду працювати тут. Я прошу прощення, Олександр Демидович, Полтавські тротуарні новини. Скажіть, будь ласка, як часто ви, як гражданин України, як журналіст, сталкувалися з тим, що закриті двері, нету чиновників, вони где-то в неізвісному направлінні. Дуже часто, насправді. І в Києві ми з цим часто зустрічаємось. Тільки, буду відвертим, ми занадто мало приходили до чиновників і занадто нерішуче з ними діяли. Це треба, як ми бачимо, як спортом займатися з чиновниками. Треба до них приходити регулярно, брати їх за шкірку, щоб вони нас боялись. Тому що ми приходили в часи Майдану. Після Майдану, як ви пам'ятаєте, потім ми розійшлися по домівках, сподівалися, що вони працюватимуть на нас через те, що да, ми їх занесли. Біленький прийшов в цей кабінет завдяки вам. Він на ваших плечах став владою, і тепер він вам плює в обличчя. Тому доводиться бачити тепер не просто зробити їх владою, тепер ще й доводиться їх контролювати ледь не щодня, регулярно. І заставляти роботати. На жаль, але це тимчасово, будьте владою самі. Дякую. Насамкінець ще одне питання. Ви, як вже екс-журналіст, встановлювали зв'язки Біленького з Фуксом? Це передача випадково чи не випадково? Не випадково через те, що пан Біленький, як ми знаємо, є представником якої фракції, якої партії? БПП «Солідарність», правильно. А пана Фукса, якому ці газові родовища дісталися, регулярно бачать, як він приходить, іде, там журналісти Радіо Свобода регулярно фіксували, як він ходить в адміністрацію президента. А президент у нас з якої партії? БПП «Солідарність». Так що зв'язок тут не випадковий. Да, це окрема історія, там же є заступник від «Батьківщини», там є заступник від «Свободи». Тому я й завжди кажу, що насправді немає ніякої влади у вигляді БПП і Народного фронту, і опозиції у вигляді «Свободи» і «Батьківщини». Є одна велика партія, вона називається «Партія Докорита». Туди входить і БПП, і Народний фронт, і радикали, і «Батьківщина», і «Свобода», і «Наш край», і «Відродження», там, і так далі. Ось так. Патріоти Панами. Мене цікавить одна річ. А як
Блок панамських патріотів. Як може бути так, щоб зразу три керівника області не були на робочому місці? Таке в природі може бути? Може бути, коли вони страшно злякалися і стягнуться в штани. Жодного немає. Як це так? А якщо щось трапиться? Вони раптом усі не змінилися. Злякалися. Друзі, я зараз... Я думаю, що будемо далі. Немає сенсу, я зараз зареєструю. Уявіть, от можна подарувати. Мы хотели особисто вручить эту программу, но поскольку они не пришли, мы через вашу і нема в відкритому доступі адресу всіх депутатів. Ми не можемо. Ми може, персональні дані. Але не ваш адрес. А прийомні повинні бути. А звернення куди писати? Кстати, там дуже великі проблеми з цим в області. Ні, ну подожди, у нас начнем з того, що сайт взагалі перестав інформаційно наповнювати. Так я ж за що говорю, що з депутатами обласної ради дуже проблемно зустрітися. І з городської чесності теж. А електронки які? Електронки кидали ми ці листи, але депутати сказали, що їх не отримали. Так, дає. На четвертому я вже не А де можна отримати відповідь, де знаходяться керівні особи нашої області і держадміністрації? Де можна ніхто не знає. А може вони прогулюють? А ми викриємо звісних прогульщиків. А давайте те саме, а де як ми можемо дізнатися? Може вони зараз на пляжі? Як? Де можна дізнатися? Хто знає? Ви посадова особа. Ви сидите на своїй. Де ви повинні відповісти мені на це питання? Де я можу знати? Де я можу знати? Скажіть, а де часто нету печаті у вас? От зараз минутку я вийду. Ні, ну це вже не минута. Оксана Черкасова. Вам зливати її везут или з половок? Я не знаю. Ну то, що не говорить. Ще там вже білка там закрита. А я ж там не можу так. У мій документ. Не буде на цей момент. Нехай подадуть документ. Де знаходилися оці ці? Там хто? Всі, я не знаю, їх перелікані. Де вони цей час знаходили? Так, як то мені покажуть? Так само, як ви протягом 5 днів вони мають надати. Вони вже виконуючи час міського голову не ставили, Юрій Кривляне справи, а вже поставили Луган з Мирьовичем, племянницю, якраз. Може би напишуть на голові, десь придумають в будь-якому району і спробують робити, що це вони так. Я прийшов, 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 штаба какого-то нет. Я так понимаю, что сегодня обурали не депрессия, да? Голів нема, заступників нема, початків нема. Оксана Григорьевна. Ні. Слухайте, у мене депресія. От якщо обурали просто ліквідова, полтавчани постраждають? Ні. Ми не почувствуємо її ісчезновення. Ви почувствуємо? Я. Моя часта. Скажіть, будь ласка, свої контактні дані. Мобільний телефон, якщо можна, за можливість. Спеціальте, будь ласка, на моє місце, я розумію.
не будемо спочивати. Они видео будут смотреть. Я записал все. Может, они в Машинке вообще где-то подпольные. В Машинке это хорошо, но они придумают что-нибудь туда подальше. Тяжелый заводской. Чтобы мы там, нам хреново было добираться. Відмовляються брати і реєструвати ці листи, які ми написали на кожного депутата, щоб... Скажімо так, ми з депутатами не пишіть запити на їх на самих депутатів. Дайте, будь ласка, контакти. А немає листи особи? Это не норм, это то, чем я борюсь 2 года. С депутатами нету обратной связи. Саша боролись 27. Пока не клюнул. У нас теперь стоит вопрос, кто выиграл в этом Майдане, чья победа? Сцена Майдана. Кто на сцене стоял? По прямой линии нормального толкового ни одного не заразил. Кто внимательно? И он не заразил. Зараз гізовський проєкт протягується по району. Зрадник отримує доступ до української інформації. До цього району. Так, ну що, ми всі зібралися, так? Зараз. Ну то, а четверта сесія, 25. Добрий день. А скільки у вас сьогодні перерви? Ні, давайте так. 13.
Ми громадяни України, ми прийшли до заступника. Добре. А де могли? Ось, отут йдемо. Ні, до кінця не. Куди? Ось. Я так туди прийде. Прийомо, будь ласка, що ми прийшли. Саме до нього. Добре, дякую. Дякую, що бережете спокій громадян, можу вас заспокоїти. Все нормально, люди пішли до прокурорів. Просити виконати їхню роботу, припинити крадіжку. Ви ж правоохоронці, ви знаєте, що згідно закону про Нацполіцію, якщо ви є свідком правопорушення, ви маєте його запобігти. Тому у вас запередити і запобігти. Коли є свідком. Коли є свідком, ну, в принципі, ніхто не заважає ходити на засідання Верховної Ради. Власні ж депутати отримали від Порошенка 37 мільйонів для облаштування зали. Зали нової. А ось у нас є кадетський корпус, така історична будівля. Дуже красиво, слухайте, занедбовує. Ні, так все спеціально робиться, що тут є. Так тут є, я думаю. Яка красива приймальня з гратами. З гратами. Добрий день. За наявності певних підстав. Ну, я думаю, підстави, щоб люди зібралися всі брати, то мінімум. Якщо нема, ми організуємо підстави. Нема під... Що? Підстави. Ось чоловік розіб'є вікно. Тут вкрали шматок Полтавської області, вони думають, чи є це підставою для прийому громадян, для роботи прокурора. Призбанник для цих самих, так? Зараз вони сказали, попросили почекати. Приватна дача, чи це у них підстави? Заходжу в державну установу. А це як доставили, так? Можна підстави, щоб буде чекати. Хай тщательно пережов. Час воно. За здоров'я пережов. Вони два часи. Мене кожен день собираються. Це так, як я пішов в управління пенсійного фонду, а вони кажуть, вони на обіді. А коли будуть? Через 2 години аж. Кажу, а де це таке написано, що 2 години в них обід, пані? А інтересно, тут нема підземного переходу? Отуди, в кафе. Два години назад вони ще здорово не переходить, отуди напроти. А все цього зараз вийшло. Да. Зараз люди зараз прийшли. Ви тільки до нього. Тільки до нього. Тільки до нього. Та можна і до нас признатися. Або, дивіться, якщо Олега Васильовича немає, то хай Дмитро Олегович, прокурор області, до нас вийде. Скажіть, питання важливе, термінове, стосується взагалі всіх полтавчан. Йдеться про крадіжку влади газових родовищ, шматок області вкрадено. Це питання або до заступника, або до прокурора області. Хай виходять. Чекаємо. Територіальна громада. Які милі люди, просто з посмішками все таке. Да, так, власне. Пожалійте ж він хоч поліцію. А де Грицак? Можемо на сонці жариться. Я не знаю. А пробачте, для того, щоб це прочитати, вам треба було це 20 хвилин чекати. Вичитати ми вміємо. Він працює, що не приймає. Він що, не на роботі? Він один день працює? А в п'ятницю він буде десь у Вітрію. Так, він поїде. Чому Чилісов не приймає? Або він там. Тут не один громадянин прийшов з заявою. Тут прийшов, ви бачите, скільки людей? Приймаємо все. Тому випадок особливий саме для прокурора області. Прийде заступник. А Чилісова немає, так? А прокурор що? Чи не хоче зустрічатися? А прокурор не хоче? Вона на цілі камеру скаже, як ліжбить, чи своє.
є. Скажіть, будь ласка, вона така. Він на робочому місці. Він же на робочому місці. Якщо це кімната прийому громадян, чому ми отут стоїмо? А чому ви тут не можете? Чого тут не можете? Скоро. Там вже хотіли разом з прийому громадян. Вам платимо зарплату. Ми, всі люди, платять нам зарплату. Покличте прокурора області, ми хочемо йому спочатку усне повідомлення залишити, потім ми залишимо письмове звернення. Це відповідає... Дмитро Володимирович, покличу згідно графіка встановленого. Та що таке? Ні, нема такого. Графік? Нема, це внутрішній документ. Це внутрішній регламент. Друге, якби йшлося про одну людину, ви тоді б могли посилатися на графік. Тут прийшов відвідувач. А тепер подивіться. Подивіться на цих людей. Це на цих прекрасних людей. Бачу, і вас бачу, і їх бачу. І скажіть. Тому вам говорю, зараз прийде заступник, так як ви хочете. І за його вас прийде. А чому 20 хвилин назад ви цього не могли зробити? Чому? А зараз вам все роз'яснюю. Тому що те, що я говорю, ну, не зовсім мене чули. Добре, давайте тоді на заступника. А ви сказали заступника? Заступник зараз буде. Чому ви так довго йти? А чим ви вже на робочому місці? Прізвище. Чибисов на робочому місці. Це Чибисов, от подивіться, ваш начальник. Я дала відповідь на ваше питання. Не дали. Ну точніше, ви відповідь дали, вона нас не задовольняє. Ну це вже інше. Ви не даєте відповідь собі, тому що це буде висвітлено в засобах масової інформації. На більше я не уповноважу. Так, а представтесь, будь ласка, що це прізвище. Саме виконуючи обов'язки приймального відділення. Графік за те прізвище ваше. Діденко, так. Будь ласка, ще раз представте. Скільки нам чекати ще? Він уже йде. Та що ж так? Одна-дві хвилини. Одна-дві хвилини. Друзі, одна-дві хвилини. Назвіть свою посаду. Я начальник відділу прийому громадян. Діденко, Катерина. Отак. Катерина Володимирівна, чому? Ласка, дві секунди. Чому ти інформацію 20 хвилин назад винесла? Заяву ваше звернення, давайте напишемо офіційно, щоб воно було як положено. Катерина Анатольовна, я був на... Зараз там листочок, ручку. Катерина Анатольовна, я прийшов був на прийом до Чибисова, а ви мені сказали, що Чибисов приймати не буде. Дали відповідь. Давайте особисте, давайте вже одне, щоб ми не розбудувалися. 12.35, ми чекаємо до 12.37. Це цього галочка. Будь ласка, пишіть. А ми фото, скільки ви знаєте? Ми думаємо, що в відділі громадян нас не вважають. Інформацію, то, що там написано було, ми оце ми називаємо реформована прокуратура. Назад і читати всі тут вміють. А коли йти дурня, оце, щоб оце, звиняйте, так, іначе... Іде, скільки ж він йти, скільки ж ти? Що за стандарт? Що ви точно здивовані, те, що ви не прийшли? Ну, чому я здивований? Я виконую свою роботу. Я кажу, ви чимось не задоволені, що до вас люди прийшли? А хто вам буде сказати? Ні, просто перепитався. Ні? Ні, ясно. А чому одразу не прийняли тоді? Чому ми це стояли там? Одразу не прийняли вас тут? Так. Відповіді навіть? Якщо ви черговий. Ви черговий, так? Ми півгодини на сонці паримося, на якомусь. Ну ви згідно графіка пробуєте? Згідно графіка приймаємо. Ну так, а чому ви одразу вас не прийняли? Шановні, ми приймаємо заяву. А коли приходять громадяни, ви зобов'язані? Всякого графіку приймати. Ну, то прийняти, ну, так де, тому що ми так прямий обов'язок. Як же не заступник прокурора області, правильно? Ми передали інформацію. Ми передали інформацію. Я прокурор відділу організації розгляду. Звернення. Нічого не зробили, що не прийняли громадян. Більше не давали письмове звернення. Ви звернули? Так ми прийшли на нас розгляду. Ще в формі письмово. Я до вас усно звертаю. А ви відповідь дайте. Письмо. Ви чого я парюся? Що письмо? Мене задовольняється. Це закон за вас промагав. Шановний, зараз уповноважуємо особу, прийшли звернення. Ми приймемо та реєструємо сумовну.
Ні, ми хочемо задати масу питань. Візьміть лист. Візьміть лист, пошли там. Ні, то що буде? Захай сюди. Це заступник прокурора? Що ж тут таке? Ні, здрасте. Давайте сюди до людей. Там просто краще. На сесії ковід, прошу вас розкажете рішення Полтавської обласної ради. 12-го. Що це нас поряд на сонці тут побігали? Не можна в комфортних умовах. Чим ми загрожуємо прокуратурі, що нас ніхто не пускав? Давайте по суті ви... Ні, по суті це перше питання. Буде інші питання. Каже, що ви загрожуєте? Так ніхто не виходить. Так чого ми не чуємо? Ми палимося на сонці, люди поважного віку, більшість цього чоловіка. Це як що берете за крило? Так. Не ось, чоловіку, не пусти. Ми прийшли, заявили про те, що ми хочемо заявити про злочин. Значить, дивіться. Нас уже півчаса мурижать. Для того, щоб... Ви заступник прокурора Полтавської. Мене звати Дмитровна. Я громадянин України. Журналіст Росвіді. На момент. Значить... Ми звертаємося до вас, як до одного з керівників прокуратури Полтавської області, стосовно того, щоб ви виконали свої прокурорські повноваження. Зараз я залишу звернення, люди його підпишуть, щоб ви внесли протест щодо рішень сесії Полтавської облради, яка відбулася 12 липня 2018 року, на якій, зокрема, були прийняті погодження по дозволах на використання ліцензійних ділянок на видобуток газу, зокрема компанією там ТОВ, Істір, Діров, Петролеум і ще чотирма компаніями. Ми хочемо, щоб ви внесли протест на ці рішення обласної ради і щоб в встановленому законному порядку, як прокуратура, вимагали скасування цих рішень, оскільки ви знаєте, що відбулося тоді на тій сесії. Підожди, а хто дотримання в законах? Заступник прокурора, я знаю, що вкрали у вас 10 років. Почекайте, ви говорите саме про процес. Прокуратура, якщо ви знаєте, з 11 року позбавлена функції реагування на рішення, і ми не вивчаємо рішення. Тому, коли ви задали питання, чи я знаю, бо я вам відповів, що я знаю, ви б логічно запитали, а звідки ви знаєте, коли ви не здійснюєте нагляду за рішеннями. Так, але публікація в мас-медіа для вас є підстава «Жити здоров'я» для кримінального провадження, правильно? А заява для вас є? Секундочку. Почекайте, от коли ви зазначите факт, що на вашу думку є, тому що на вашу думку ви ж пишете заяву, що є ознаки кримінального правопорушення, і ви просите внести відгуки, буде невідкладне реагування. Якщо ви говорите про протести, чи мені відомо, я вам зразу скажу, я не можу сказати, що мені відомо, і трактувати рішення, бо я не вправі цього робити відповідно до закону. Функція нагляду з прокуратури знята в 11-му році. Форми реагування як протест немає на законодавчому рівні. Немає нашої. Я до того, що ви можете порушити кримінальне провадження в разі, якщо в мас-медіа або в соцмережах з'являються повідомлення про злочин. Так? Можете. Можете. Так. Ви чули про те, що Полтавська облрада без проведення належної процедури громадських слухань сумнівній фірмі передала 10 газових родовищ. 12-й. Чи чув ви про це? Ні, я про це не чув. А чи була присутня прокуратура? Чи були присутні представники прокуратури на сесії, виїзній сесії в Зінькові? Коли рішення? Коли приймали це рішення? Вас же запрошують на сесії? Якщо виїзне було, це можливо було ще попередній склад керівництва, але там, наскільки мені відомо, був виконувач обов'язків тоді Гіньковський. Ну, то там були представники прокурора. Був виконувач обов'язків прокурора області на той час Легенковський. Ні. Він бачив ці речі? Я не можу сказати, що він бачив. Його повноваження. Свою приватну думку як громадянина. Бо це і ваше родовище. Зараз ви напишете з вами, я ознайомлюся. Ми, якщо ви закажете внести відомості, внесемо відомості. Ви що, з місяця впали? Ви що, не знаєте? Ви селяни. Я з села, я не знаю. Я не полтавчанин, тому мені дуже тяжко. А чого прокуратура не реагує? Газові родовища належать не полтавчанам, а всім громадянам України. Мені тяжко зорієнтуватися в регіональному дещо. Не полтавчанам. Сідайте, орієнтуйте.
тяжко чи не тяжко. Не розказуйте, що вам тяжко. Як тяжко, то напишіть заяву, ідіть, вас палкою ніхто не держить. Нам не легко налоги платити то же саме. Та яка різниця? Нема такого закону, він добре їх знає, ці закони. Він приступив, тому що виконує. Тяжко чи не тяжко? А чому прокуратура не дозволила? Куди йде? Де ви палять національні багатства? А я нічого не знаю, бо я вчора... А чому прокуратура бездіє стосовно того факту, що відповідно до регламенту сесії Полтавської обласної ради повинні проходити виключно в сесійній залі, а не гацапурити по всій Полтавській області, по цих маленьких і великих залах, куди не власять самі депутати, а не те, що вже громадство. Тобто прокурори туди влазять в оці залі? Взагалі є прокуратура. Яким чином ми можемо відреагувати, коли з 11-го року функція, наглядова функція прокуратури... Але це порушення закону. Ви на порушення закону реагуєте чи не реагуєте? Порушення закону яким чином? Раніше вас запрошують на сесії. Так на сесії я ж вам відповів, що був виконувач... А сесії то і що? Почати скликання. Уже півроку. А в Карловці були ваші представники? Останні два дні назад. Вийшло щонайменше 5 сесій. Була б Карловці. Мимо сесійної зали. На кожну сесію повинні запрошувати прокурора. Якщо запрошують, тоді коли запрошували, заступник був виконувач обов'язків прокурора. Якщо не запрошували, відповідно не були. Слухайте, ви не перебалюєте на прошлое. Ну, це задача прокурора. Ви почули мою відповідь? Ні, я абсолютно задоволений. Ви відхрестилися від відповіді. Бо ви не сказали, так, це задача прокуратури. Бути отам і там і слідкувати. За чим слідкувати? Ми за законністю. Ми не маємо функції наглядової. Ви почули, що я сказав? Я знаю, що у вас нема наглядової. Я добре бачу. Конституція одна хороша формувати надумані злочини. Да, давайте добровольці. Та заносити. А я заступника на нього, щоб ваші матері так водили. Ми не обговорюємо ваші сьогодні посадові обов'язки. Він вже був присутній там на засіданні. Він мені про це не звітує. Що ми можемо сьогодні громаді робити? Дайте пораду. Ви правознавець. Ви знаєте закон. Ну, я агроном, ви посоветуйте. Давайте так, ви заяву, я заявою вашою не можу ознайомитися, ви задаєте. Ви знаєте право, чи ні? Скажіть, що ми можемо як громадяни сьогодні зробити? Бо в нас проходить системна кража національного багатства. Зараз ви зазначаєте відомості про це, про факт злочину. Допоможіть нам скласти відомості. Ви не вчіть мене, які питання треба задавати. Допоможіть нам, як сформулювати наше звернення. Не потрібно людину вчити, він сам знає, як це писати. Сідайте коло мене, я буду звернення писати. Ви мені пишете, я правий. Тому що він пише не ста своїй дружині. Звідки ви знаєте, а він пише. Вас це хвилює питання чи ні? Вас понять, що ми не за лічне боремося і говоримо. Я зрозумів вас. Друзі, ви всі свідки. Я зараз передаю звернення заступнику прокурора Полтавської області про те, що прошу вас оскаржити рішення Полтавської обласної ради, які були прийняті на сесії 12.07.18 року, яка відбувалась в приміщенні районної ради в місті Зіньків. Також прошу порушити кримінальне провадження, внести його в єдиний реєстр досудових розслідувань стосовно надання Полтавської обласної ради погоджень на отримання спецдозволів на геологічне вивчення, в тому числі досвіду на промислову розробку газу для ТОВ «ІСТ Європетролюм», оскільки погодження були надані з порушенням законодавства і фактично в корупційний спосіб. Прошу надати відповідь стосовно даного звернення, встановлений законом термін. Підпис можете, до речі, підписатися. Вам зрозуміло, про що йдеться в цьому зверненні? Я зрозумів, що ви сказали, що ділянки отримано спорушення. Mm-hmm. Але в першому пункті, те, що ми говорили, вас назначаєте внести протест. Немає функції прокуратури, конституційної функції таким чином реагувати. Ви не хочете слухати, ви хочете перебувати. Це ми слухаємо щоразу, вже тричі пояснили, не задовжав писати. Далі я прошу відкрити провадження.
внести його в ЄД стосовно факту надання цих погоджень Полтавської обласної ради. За цим фактом буде внесено. Але по першому пункту ви, я думаю... Перший пункт, ну, я ж вже не буду перекреслювати. Ви вже сказали це, коли я написав. Тому можете одразу йти до пункту другого, відкривати... А яка ви зараз головна функція? Вносити в ЄД. Конституції функції передбачені. Ви прийшли по конкретному питанню, чи да, функції? Яка ваша головна функція? Ви, і що ви з нею познайомили? А що ви громадяни не вчать? Це ваші хвилини, що відповідаєте. Йде два дня. Віддати бі. В тому числі за ці півчаса, які на ця жіночка водила за ніс. Ви давайте по суті. В тому числі за ці півчаса, які ця жіночка нас водила за ніс, що ми стояли на отій спеці. А вони сиділи в позиційно вихованих приміщеннях. На прийомі такий конфлікт відбуває. Що тут або не приймають. Як перший прийом був Чибісова, Карина Анатоліївна сказала, ви що сказали, Чибісов приймати не буде, правда? Приймаємо всіх. Ви самі вийшли туди і сказали, що Чибісов приймати не буде. Ну, Тому що Напротязі хвилини рішення стосовно виділення земельних ділянок. Що там було дійсно на цій сесії? Стосовно газових ділянок, оці 10, що касалось там води, можна сказати, саме газових родовищ, саме в цьому рішенні сесії, оці питання, вони є, взяти рішення сесії. Ці рішення системно. Ми вже тренувка виносили. Це не останнє, не перше рішення стосовно, не перше порушення. Я вам розповім, зараз письма, яке вся прокуратура приймає Я хочу знати коло прокурорів, яке ви визначили. Ви все це бачили? Ні, ви мені призначили суд. Ми пропонуємо. На 14 часу. Хто не підписав? Хто не підписав? Роман, що там відповідно? Що за незаконно? Що закон? Звідки я можу говорити?
бачите, є слідчий і процесуальний керівник. Я не маю права говорити, що закон, що не закон. Якщо мене слідчий і процесуальний керівник уповноважують, або мене самі може захочуть виступити. Це є закон. Це є ви тоді виступите, як громадянин України, своєю. Я не можу. Громадянин України ви. А як ви ще виступите до громадянина перешкоди посадової особи? І на вас конституція не розповсюджується? Ви розумієте, самі розумієте. Ви це не розумієте. Вам зрозуміло, тільки ви... Я працюю частину зароблених грошей, віддаю в податку, ви їх отримуєте. І тут я не я, до мене як не користується. Скільки вам треба чого? А ми знову зроблені. У нас ціла бригада, ось керівник. Ми керівник. Так, не призначив. Тобі ніхто не давав. Значить, давайте так. Будемо орієнтуватися на найближчі дні, я приїду в Полтаву і створимо цей штаб. Він ж дещо наштал того є Черніше. Мені в п'ятницю треба бути в Києві просто. Давайте, там є 4, я би, так розумію. У нас було віче про понеділок, давайте попереднє віче про понеділок. Ні, попереднього сенсу немає. Немає сенсу. Чи можемо, давайте так. Я це ж тобі вийшло, мені їхати треба, мені 200 карбованців треба викинути. Ми можемо, давайте так, у кого є скайп, доступ в скайп? Ми можемо, так, все. Ви залишили телефони. Ми робимо скайп-конференцію кожного дня, готуємося. А в понеділок я приїжджаю, кожен день ми тут готуємо людей на п'ятницю. Раз? Це ви тут цілий тиждень будете в Полтаві. Ну, може, у вівторок приїдемо. Ну, скажіть ще одне питання. Середа, четвер. Вівторок? Ні. Вівторок, середа, четвер. Вівторок, середа, четвер. Скажіть ще одне питання. Як у селах, якісь треба, щоб ми розвозили рослини? Це питання не тільки. Багато села нічого не знають, більше нічого. Я скільки мені люди десь кому задають. Пішли вон сяди в мене до прокурорів. Шатерко така. Переказали йому наше звернення? Переказала, бо ми ще не зв'язувалися. Ми все ж таки наберете? Я не маю сенсу його набирати. Ясно. Добре, тоді ми ваші колеги, вам повторимо, ви йому ще перекажіть усно, що нехай ні 14 збирає нараду і готує скасування тих раніших переданих дозволів. Ну, офіційно залишили та знайомитися.